Підготовка операційних, догляд за важкими пацієнтами та ненормований робочий день. Так щодня протягом 12 років працює Марина Пінкевич. Вона медсестра в обласній лікарні Мечникова. Каже, теоретично її робочий день триває 6 годин – з 8 до 2 години дня. Але догляд за особливо складними пацієнтами – це робота за межами звичайного графіку. Ургентні, критичні випадки – це в будь-яке час. Це буває таке, що ти тільки успіваєш приїхати додому, як ти одразу повинен приїхати на роботу. Марина Бевзюк у 6-й дитячій лікарні щодня ставить крапельниці та робить уколи найвибагливішим пацієнтам – малюкам. У педіатричному відділенні вона працює давно, майже 10 років. Жінка не заперечує, робота складна і відповідальна, але їй подобається, та й зарплатою задоволена. Я можу працювати на ставку, але у мене вища категорія, і мені додають ще 15% вредності, якщо я працюю з дітьми, в яких є інфекційні якісь заболівання, вислуга літ, опять же. Але задоволені зарплатою не всі. Саме її розмір відлякує багатьох фахівців, кажуть експерти. Тож не виключено, що незабаром медичні заклади Дніпропетровщини можуть залишитися без кваліфікованого персоналу. Про це багато пишуть у соцмережах представники різних лікарень. Не вистачає медичних сестер і в лікарні Мечникова. Ну, от, наприклад, у нас у 18-му році звільнили 145 медичних сестер, а в поточному 19-му вже 176. Разом це составило 40% від нагальної потреби. У лікарні, де за останні роки врятували тисячі поранених військових, де фахівці працюють як злагоджений механізм, роботу ускладнює саме брак медичних сестер. Зараз у різних відділеннях медзакладу не вистачає близько 200 фахівців. І це попри те, кажуть у Мечникова, що для них не жалкуються ані премії, ані доплат. Тих, хто зараз тут працює, бережуть як скарб. Пацієнти складні, вони не витримують такого напруженого графіка роботи. І тому зовсім йдуть в медицину. Але частина виїздить за кордон, і ще частина виходить в приватні клініки. У 6-й дитячій лікарні бракує 40% від необхідної кількості медичних сестер. Не вистачає фахівців абсолютно у всіх відділеннях. 20 років тому прийшов працювати до лікарні медбратом і лікар Олександр Киричок. Говорить, ситуація з медсестрами дійсно катастрофічна. Тому в лікарнях готові на все, щоб до них прийшли нові спеціалісти. Везде є свободні вакантні ставки медсестер. Это и дневная работа, это работа по ночам, это и работа суточная. Поэтому кому как удобно, тот может выбрать себе любое отделение по вкусу, любой график работы. Експерти кажуть, проблема з медичними кадрами є практично в усіх лікувальних закладах Дніпропетровщини. І обласний центр – не виключення. Міські чиновники про проблему знають, кажуть, вирішити її можна лише на національному рівні. Я считаю, что основной причиной, конечно, недостаточности комплектации штата все-таки это низкий уровень заработной платы медицинских работников, потому что на сегодняшний день минимальная заработная плата младших медицинских специалистов вторичного уровня оказания медицинских услуг – это 4723 гривны. Сьогодні зарплата медичних сестер у Дніпрі від 4 до 5 тисяч гривень. Тож галузь виживає завдяки ентузіастам. І скільки ще протримається така ситуація, спрогнозувати неможливо. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».